З урочистого передзвону дзвонів тисячолітнього Спасо-Преображенського собору розпочалося святкування Преображення Господнього, відомого в народі як Яблучний Спас. Надвечір 6 серпня тут зібралися чернігівці та гості міста. Одне з найбільших 12-тих свят цьогоріч набуло особливого значення. Нагадаємо, у жовтні 2023-го представники УПЦ МП втратили право на користування однією з найдавніших кам'яних будов України Руси. А вже в червні пам'ятку 11 століття відкрили як музей. Ми добре розуміємо, що культура і історія формує нашу свідомість, а тисячолітній Спас Чернігівський дає нам впевненість, що ми були, ми є і ми будемо. Тисячу років тут, на цій землі, на якій ми стоїмо сьогодні, ходили українці і творили Україну. Тисячу років нашому Спасо-Преображенському соборі. І сьогодні під передзвін гучний, потужний, ми відроджуємо традиції нашого древнього роду українського. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. На Спас до Чернігівського Спаса завітав і третій президент України Віктор Ющенко. Політик наголосив на історичному значенні Чернігівщини у формуванні української державності та закликав до єдності перед сучасними викликами. 300 з гаком років храм, біля якого ми знаходимося, належав іншій державі, під її покровом він функціонував. Тут служила чужа церква, проходить багато історичного часу. Сьогодні на календарі появляються невимовні іспити для нашої нації. І я хочу сказати, що за 30 років ми як нація дуже подорослішали. Ми розуміємо, що ми одна сім'я. Ми можемо говорити одним голосом. І тому це змагання, ця війна, яку ми сьогодні ведемо з лютим і вековічним нашим окупантом Московією, безумовно, це війна, яка буде для нас переможною. Священнослужителі ПЦУ на чолі з єпископом Чернігівським і Ніжинським Антонієм відправили молебень за воїнів та Україну, а також освятили кошики з яблуками та медом, принесені вірянами. Далі всі охочі могли відвідати виставки, узяти участь у низці майстер-класів, долучитися до частувань та просто розважитися. Малеча, зокрема, із задоволенням малювала, а на локації від національного заповідника Гетьманська столиця дізнавалася, який шлях проходить зернина, аби стати запашним хлібом або короваєм на столі. Атмосферу ж свята створювали виступи фольклорних колективів та українських виконавців, серед яких гурти «Вільце» й «Михайлове чудо», а також народний артист України Тарас Компаніченко, відомий своєю майстерністю виконання давніх музичних творів. Вдячне пахнуча я, подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Організатори також провели низку благодійних аукціонів, кошти з яких спрямують на реставрацію собору. Серед лотів – вишита сорочка від мисткині Ольги Костюченко. Загалом цьогорічне святкування Яблучного Спасу стало символом відродження українських традицій та єдності громади Чернігова. Я не релігійна людина, я не святкую релігійні свята, але це свято не релігійне, а народне, тому я дуже задоволена. Освятили яблука? Так, і нас освятили. Отець Роман пройшов так добре. Дуже чудово, дуже все сподобалось, таке свято, стільки багато людей прийшло.
і взагалі прекрасно, ми перейшли на новий стиль, і концерти, святили яблучка, ігрушки, і все прекрасно. Додамо, у 2023-му Православна Церква України перейшла на новоюліанський календар. Унаслідок цього рухомі свята, зокрема і Яблучний Спас, відтепер відзначаються на 13 днів раніше, разом із більшістю християнського світу.